Злодії, невдахи кримінального світу, які попалися через свої безглузді дії, курйозні ситуації та неочікувані фінали історії – все це випуск «Бувай таке». Почну сьогодні історію з Мелітополя. Багато людей думають, що похід до церкви, молитва чи там поставлена свічка відпускають гріхи. Такої думки, схоже, був і чоловік з Мелітополя. Він, як і багато вірян, прийшов на службу в місцеву церкву. Не знаю, молився чи не молився, але, як сам потім розповів, свічку поставив. І, схоже, в компенсацію за прояв своєї, як він, напевне, думав, віри, вирішив взяти трохи грошей з скриньки для пожертв. Ну, як трохи. Всю скриньку. З нею, схованою під одягом, його і помітили на одній з сусідніх вулиць. Ось що пишуть про подію правоохоронці. Ним виявився раніше судимий мешканець міста Мелітополь 1984 року народження. Він розповів, що прийшов до церкви, запалив свічку, а коли помітив, що за його діями ніхто не спостерігає, викрав з приміщення соборну дерев'яну скриньку для пожертв та втік. Чоловіка затримали, висунули йому звинувачення у крадіжці. Варто додати, що якщо слідувати логіці, що поставлена свічка допомагає у відпущенні гріхів, а крадіжка, як відомо, гріх, то свічку чоловіку треба було ставити не до крадіжки, а вже після. Ну, для цього в нього ще буде час у в'язниці. В тому, що він там знову опиниться, поліцейські кажуть, не сумніваються. Наступна історія зі Львова. Вночі 28-річний чоловік видерся на другий поверх. Руками розбив вікно на балконі, заліз всередину. Шум, який при цьому здійняв чоловік, розбудив господарів, які одразу викликали поліцію. Крадій, який так і не зміг пробратися з балкону в квартиру, вімкнув задню і спробував втекти тим же шляхом. Однак зачепився за поручень і так і повис, як недозрілий фрукт кримінального світу. Там його і зірвали поліцейські. Дозрівати він буде уже в СІЗО, а звідти, ймовірно, переїде на тривале консервування до в'язниці. Наступна історія з Житомирщини. Тут вона про те, що трапляється не так рідко, як можна було б подумати. До житомирських правоохоронців звернувся місцевий приватний підприємець і заявив, що з території його підприємства хтось поцупив вартісне обладнання. Окрім цього, з території зник вантажний автомобіль. І поки одна група правоохоронців оформлювала викрадення інструментів та машини, інша група отримала інформацію про ДТП з вантажівкою, що сталося в селі Дриглові. Як ви вже, напевне, здогадалися, в аварію потрапив саме викрадений автомобіль, а в салоні були якраз ті самі люди, яких підозрювали в крадіжці обладнання. До всього водій за кермом вантажівки був нетверезий. Ось таке комбо. Далі до Києва. Про такі історії іноді кажуть, що стався збій у матриці. Так кажуть, наприклад, про людей, схожих як близнюки, але не родичі. Тут же мова про дві абсолютно ідентичні автівки. І що ж тут такого, можна подумати, машини з конвейера справді виходять однакові. Втім, потім господарі додають низку змін, які відрізняють транспортні засоби один від одного. І, звісно, головною відмінною рисою є номерні знаки автомобіля. Так от, у Києві чоловік знайшов абсолютного близнюка своєї автівки. Не тільки такий самий кузов і салон, а й номери. Поліцейські встановили, що вони підроблені. Наразі власника нелегального близнюка розшукують. І наостанок розповім не про дуже чесну і матиму сміливість припустити не надто кмітливу дівчину з Харкова. Історія, ймовірно, почалася з того, що дівчина не могла отримати водійське посвідчення. Чи то не хотіла проходити тривалий курс навчання і не бажала здавати іспити, чи то просто не могла зробити все по-чесному. Однак, як кажуть в поліції, дівчина в інтернеті купила посвідчення водія за 7,5 тисяч гривень. Не знаю, чи встигла вона виїхати з ним на автошляхи, принаймні повідомлень про ДТП з її участю немає. Однак панянка подзвонила в поліцію і сама поскаржилася на те, що з посвідченням щось не так. Правоохоронці, звісно, перевірили і з'ясували, що таке посвідчення в базі дійсно є, однак належить воно зовсім не заявниці. Тепер же поліцейські розбираються, хто права продавав. До дівчини, яка їх купила у правоохоронців, питання тепер, звісно, теж є. Як бачите, в житті буває всяке. Правоохоронців можна не тільки лаяти, злодії, на щастя, не завжди розумні, а наш народ завжди дасть привід на щось подивитись і з подивом сказати «Так, бувай таке».